Сесії міської ради розглянути перше, друге питання, третє питання земельні. Під час розгляду третього питання багато депутатів покинули сесійну залу і не було кворуму, того ми мусили були зупинити роботу сесії, так не було кворуму. До мене звернулись депутати Бучицької міської ради з заявою. Депутати Бучицької міської ради звертаються з проханням провести сесію міськради, так остання сесія була зірвана, про що і розписувалось. Є 20 підписів. Закон України про місцеве самоврядування, стаття 46 сесії Ради, пункт 7, гласить, що сесія сільської, селищної, міської ради повинна бути скликана за пропозицією не менше як однієї третини депутатів. Тобто, у нас є 30 депутатів, третина 10 депутатів. Якщо офіційно третина депутатів звертається до міського голови скликати сесію, він зобов'язаний скликати. В даному випадку підписів було 20, 2 треті. 20. Беринда, Білінський, Гребеньовський, Ільницька, Дубинна, Кладочний, Коляда, Крамарчук, Крушельницький, Лабіш, Нетреб'я, Книщий, Помазанська, Сіва, Томін, Хабурська, Шептицький, Кулик, Кушнівчук, Коза. 20. Там Томін нема підпису. Одного чи два підписи? Тому мною було видано розпорядження про скликання позачергової сесії, так як це говорить закон. Сесія була призначена на сьогодні, на 5 число, на 10 годину, в великій залі, де ми з вами зараз і сьогодні знаходимося. Всі депутати, секретарем міської ради були попереджені по телефону про сесію. На сьогоднішній день прийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 депутатів, плюс я 10. Для того, щоб проводити сесію, треба мати 16 присутніх депутатів. 15 депутатів плюс 16 голова. Та як кворуму нема, то я оголошую про те, що сьогоднішня сесія не може бути проведена, бо вона буде нечинною і незаконною. Якщо ви казали, що якщо сьогодні не зійшлися депутати, значить сесія закривається. Вона закривається чи переноситься? Чи переноситься? Ні, вона буде автоматично закрита, бо нема ким закрити. Щоб закрити ту саму сесію, треба зібрати 16 голосів. Не зібралися. Значить, вона сьогодні закрита. Значить, сесія сьогодні закрита. Так, так. Ну а що, сьогодні все розходиться про сьогодні. Ні, сьогодні все. Поступить ще раз заява. Я ще раз призначу сесію. Як поступить заява? По ці не вдалося провести сесію. Навіть ті депутати, які тут підписали, що хочуть сесії, самі не прийшли. Як їх сюди тягнути? За руку ніхто не буде вести на шнурку, так само не притягнемо. Добре. Йосип Михайлович, мені тут не зрозуміло, бачите, як в нас є, як піариться. 19 чоловік підписалося, особисто підписалося, але чомусь вони не прийшли. Я зачитав всі фамілії, Борис Миколаївич. Я не знаю, це не кінець, чи це дорослі люди. За них відповідати ні я, ні ви не можемо. Це не якісь маленькі діти з заліку, що можна їх почати. Не підписалися. Чому не прийшли? Не прийшли, я поняв. Можна знати, які питання мали розібратися на цій сесії? Ті, які не розглянулись на ті, тобто земельні питання. Які не встигли розглянути на ті сесії. Більше ніякого ми не питання не планували. Ви можете конкретно сказати, які питання? Дуже багато є. Я можу навіть дати список. Будь ласка, питання. Що можна? Ну, почитати можна, хоч багато. Ну, та багато. Можете зайти з мене відділ, вам навіть дадуть копію. Я вам роздрукую, це відділ. Раз, дивіться скільки, два, три, чотири. Всі ці питання, які не розглянули сьогодні, будуть винесені на чергову сесію. Я думаю, що це вже буде сесія нового скликання з новими депутатами. Проведемо першу сесію організаційну, організуємо комісії. Я вам зразу кажу, що всі біди, які я мав за 5 років своєї каденції, йшли від землі. Від того, як ми розглядали земельні питання. Того в ту земельну комісію я буду пропонувати самих таких, ну,
достойних людей, буду просити, щоб туди йшли від кожної фракції, від кожної партії. Як треба, у нас є 5 комісій, 25 депутатів, крім секретаріату. Тобто в комісії мало би бути 5 чоловік. Але може бути таке, що якась комісія буде мати 3 чоловіки, а земельна буде мати не менше 5, може і 6, може і 7. Щоб ті депутати, які прийшли, щоб розглядали земельні питання і не було проблем. Бо всі проблеми були із за землі. 5 років. Ясен Михайлович, ви вважаєте, що земельна комісія була, ну... Ні, земельна комісія працювала добре, земельна комісія добре працювала, але питання дуже були скандальні завжди. Я не винен, я ті питання не виносив, земельна комісія не виносила. Останнє от питання, це нормальне питання? Це хто рішав? Земельна комісія, хто це рішав? Ясен Михайлович, дозвольте два слова. Значить, земельна, рішення земельної комісії носить рекомендаційний характер. В багатьох випадках комісія пропонує одні речення, сесія голосує зовсім інші. Ви знаєте, я буквально був десь в кінці серпня з делегацією Бучицькою, туди між ними ходило два наших депутати. Ми були в Польщі, Казіміж у Велька, і ми були присутні на сесії міської ради, нас запросили на сесію міської ради. Сесія відбулася буквально за якихось навіть не півгодини. І потім вже, коли ми після сесії зустрілися з представниками міської ради їхньої, з бургомістром, заступниками, головами комісії, ми з ними обговорювали ті питання. Що досить мені було дивно і інтересно, що там всі питання вирішуються на комісії. Вони кажуть, нас комісія засідає, що комісія рішила, депутати проголосували. Нас, на жаль, так не виходить. Комісія їздить по межах, їздить на спірні питання, нервується, втратить свій час, палить бензин, приходять на сесію, комісія доповідає, депутатам то не подобається. Я от, коли буду вже нові будуть депутати, буду їм рекомендувати, щоб вони не ходили кожен тільки на одну комісію, в якій він є, а на всі комісії. Засідає сьогодні за мене. Будь ласка, сходіть і гуманітарна комісія по будівництву і фінансово всі. Вивчить питання. Засідає фінансова комісія, сходіться з земельною будівельною всі, щоб ви всі питання вивчили і не робили балаган і клоунаду вже на сесії. Кричуть, шарпаться, сваряться. Добре, хто був на цій сесії, пам'ятає, що через одне питання зірвали сесію. Бо хотів один депутат собі взяти землі, і питання то навіть не розглядалось на комісії. А який депутат? Білінський. А ви потім з головою давали пояснення? Так, я пояснення ходив сюди давати. Яка моя вина була, я не знаю. От погано він між іншим підписався, і сьогодні ранку до мене дзвонить. Двічі б там моє питання на сесії прийшло. Так ти йди на сесію, ти приймаєш? Бери, ти приймаєш питання, ти приймаєш рішення, ти підносиш. Як депутати 16 чоловік не піднесуть, голова ніколи не прийме сам рішення. Я маю один голос такий, як всі депутати. А оце всі бруд, всі ті проблеми потім лягають на мене. Йосип Михайлович, але це рішення було видано на збір документів ще в січні місяці, якщо не помиляюся, правда? В Білінському? Так. Так, але там... Але від січня місяця до теперішнього дня ні до кого, ні до вас, ні в земельній комісії, ніяких питань взагалі не було, правда? Від кого? Для затвердження. До Білінського. Від Білінського? Ну до Білінського, не від Білінського. Білінське питання не міг ставити ні до кого. Він собі робив те, що мав робити. Він збирав документи. Він збирав документи, але він збирав не на ту земельну ділянку, на яку йому дали дозвіл. Йому дали на одну, а він збирав набагато більшу. От з того вийшов скандал. Якби він був збирав на ту, там десь якась є жомова яма, яка нікому не потрібна, і там претензій до нікого не було, і депутати знали, що там є жомова яма, закидана сміттям, він хоче брати. Давайте ми починали про те питання, що ми піднімали той раз. Бо я вже піднімав ту жомову яму. Вона нікому не потрібна, а це є земля, яку можна продати. Комерційного призначення, правда? Ви, це ви мені самі сказали, що ви не можете цю землю дати, її можна продати через аукціон. І далі лишають ту землю. Ну, але ну, дійшло питання до того, що ви кажете, яка була нікому не потрібна жомова яма. А за що? 15-40. Йосип Михайлович, я би хотів, щоб ви зараз принесли документи і 15-40 розділили, подивилися, де вийде межа тої задньої частини. Чи вона вийде до жомової ями, чи після жомової ями? Ми вчора на комісії дивилися якраз між іншим. Тих 15-40, де вони мають залишитися. За мене комісія засідала, я з Блінським зайшов і при всіх йому казав. Відділив тих 15-40, що мало лишитися, яку ми пропонували дати на аукціон. А далі подивимося, де там. Лишиться там 500, буде 5, а лишиться 10, буде 10. А не лишиться нічого, значить нічого. Але там мало би лишитися. Але правильно, там за тим же моєму нашому заходити. Прошу. Це питання на цілі шкаденції. Так. Я себе кажу, але це може хотів би подякувати тут присутнім депутатам.
Ну, хотілося б, щоб ми зрозуміли. Ні, так мало би бути. Я знаю, що це... Все має бути. Просто. Якщо ви збирали сесію, щоб ви розглянули депутатам за свою працю. Я працюю... Може, щось погано працював. Ці депутати, які були... Взагалі, як ви працювали? Це було вже п'яте скликання депутатів. Тобто, я це працював вже з п'ятим скликанням депутатів. Чи шосте? Ні, шосте буде. Які вони були? Знаєте, я не хочу судити. Судити тим людям, які обирали мене і депутатів. Вибори пройшли, частина депутатів повторно обрана, частина не обрані. Ну, це так вирішили люди. Трошки несправедливо, може, та система виборів, той квоти тоді, що повираховували. Бо я дивлюся, я представляю партію «Батьківщина», ви знаєте, не секрет. Я дивлюся, що представники партії «Батьківщина» із 26 округів перемогли в 14 по місці. А мають 5 плюс 6. Ну, 6-й такий мандат, що йде без черги представник партії. Фактично із 14 5, 9 пропало. За них люди голосували, за тих людей. Виборці, так? А вони не будуть людей представляти. Їх не буде в міській раді. Будуть представляти зовсім інші люди, за яких не голосувала більшість. Але то не наша вина. Трошки воно несправедливо, на мою думку. Але я то не продумав. Так воно є. Мали би ті депутати, які набрали. Для прикладу вам наведу, вже скажу, раз ми зачепили це питання, район сільотехніки. Там є будинки, там у нас є окремий округ, переміг там Петро Васильович Нерпів, начальник дорожнього, порядна, добра людина, він би щось міг зробити, люди за нього того проголосували. Там не буде ні одного депутата. Не буде проставлення того. Зато візьмемо округ там на Південному масиві, там було 5 округів у нас, так? 5 на Південному? 6. 6 округів. То одному з округів там будуть мати 4 або 5 депутатів. Ви знаєте, вулиця Квітнева і рядом по неї. Там буде у нас Панкевич, Губський, Нетреб'як, Кміт, вже 4. Що це я не рахую? Шернета. Там 5 депутатів для на одній вулиці. Вуличка має 100 метрів. А чи ні округа не будуть мати? Трошки несправедливо. Ну але що ми зробимо? Що ми не зробимо? Три округи було на скоровозаводі. Лишається від скорову фактично один депутат, який пройшов, той залишився. Так? Два не прийшло таке. За пропозицією депутатів, я думаю, ми мусимо закріпити. Ну ми округи завжди закріпляли, але вони нічого не дає. Так. Коли людина там не була, її звідти не пропонувала, вона звідти не прийшла. Ну який вона обов'язок перед людьми несе? Ніяко, так як по партійних списках. Трошки таке вийшло, але нічого. Хотілося б, щоб нове скликання депутатів більш активно так працювало для людей, щоб люди, знаєте, не ходили. Бо то все, що на мене допрацьовують у залі, воно відбувається на мене. Йду по місці кожен ніж треба. А там роздали, а тому віддали. І я віду, я ніколи не віддаю. Віддаю депутати. Проголосують, віддадуть. Не проголосують, міський голова ніколи не віддасть. І виконком? Виконком стратегічних питань, які не рішає, я тобі скажу. Є багато питань, які мав би рішати виконком, але я їх спеціально віддаю на сесію. Я навіть дав приклад. Оренда комунального майна. Це питання виключно компетенції виконкому міської ради. Всі питання по оренді, майна, постановлення тарифів за оренду плату ми розглядали на сесії. Бо я знав, що буде шум. Для чого я буду розглядати 9 чоловік на виконкомі, най розглядає 30 депутатів. Вони розглядали. Друге питання – встановлення малих архітектурних форм. Теж ми винесли на сесію. Була моя... Тимчасових спорух? Так, так. Моя була пропозиція... Ви казали, архітектурні, це ви казали, що... Ні, то одно і те саме. Я виніс то на сесію. І сесія вирішувала, питання встановлювати не встановлювати. У нас є коло 20 заяв на цукровому заводі на встановлення малих архітектурних форм. Сесія рішала один раз, другий, третій не давати вивчати, до неї вивчають. Не вивчають, воно мене не годить. Так само я винесу на слідуючу сесію, коли вже будуть новообрані депутати. Теж де їхня компетенція, не вони розглядають, а не виконком. Ми максимум, що можна з виконкому скандальних питань заберемо. Там ще не, а стратегічно, щось всі думають, що там на виконкомі щось вирішують. Там вирішують матеріальну допомогу. Сесія вирішила дати 50 тисяч на малозабезпечених людей. От виконком сідає і дивиться, той онкохворий, а та дитина на операцію, а та при смерті. От там дають тому 1000, тому 500 гривень, тому 200. Оце компетенція виконкому, бо тут не сиділо 30 чоловік і ділили. Ми виділи суму на бідних, ми даємо. Ми виділи 50 тисяч, залежила сесія на учасників АТО. Прийшла людина, дала довідку, що вона учасник АТО, чи призвана АТО. Прийшла жінка, чи мама, чи хто ми віддали ті гроші на виконкомі. Так сесія рішила. Так що там нічого, ви щось таке враження склали, що там останнє, що робиться. Нічого там не робиться і робитися там не буде. Там буде суд розглядати ці питання, які не мають аж такого важливого для міста значення. Щоб зняти напругу в товаристві, в громадських організаціях, чи можете взяти на себе відповідальність і просто
як наступний голова, закрити сесію, щоб більше сесія попереднього скликання скликалася. Ну не буде. У нас є вже зараз нові. Ви розумієте, закрити можна сесію, чи закрити, чи не закрити. Ну якщо депутати до скликання першої сесії цієї каденції, першу сесію скликає територіальна міська виборча комісія, не голова. Вони повинні скликати першу сесію. Ну, ведеться про зараз. І на тій першій сесії визнати повноваження новообраного голови і депутатів міської ради. Тільки вони визнають, далі приступаємо до роботи і починаємо працювати. До того часу ці депутати і цей голова рахуються чинніше. Якщо ще раз поступить заява на моє ім'я, я буду змушений це зробити, зібрати, чи вона закрита, чи не закрита. Закон так каже. Як по поступки я не буду збирати, не маю підстав. Тим депутатам, які були, це того скликання, подякувати за роботу. Сьогодні самого доброго.